спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Ми знову поринаємо в легендарний світ! Знову за нами ганятиметься злий змій. Ми потраплятимемо в різні пастки, тікатимемо від його потвор і лиходіїв. Саме так! Тому що ми справжні лицарі! А з ними завжди то якийсь лиходій, то потвора, то пастка! Легенді нам нічого страшного не загрожує, бо в ній є справжній добрий лицар. Сьогодні чергова зустріч з Олексою Довбушем і з паном Лиходієм. Доброго здоров'ячка. А чого це ви самі плуг тягнете? Де ваші коні? Прийшов пан і забрав. Сказав, що має надто гарні коні, як на бідняка. Треба навідати вашого пана. То ти вчора забрав від газди коней? Ну я, а тобі що? Забрав коней? Значить, хочеш газдувати? То їдь тому чоловікові дрів привези. Я не вмію дерева рубати. Бачиш, як добре. От зараз і навчишся. Йой, як тяжко, йой. А селянину урати поле без коней легко? Ану, повен віз носи. Якби я знав раніше, як ті селяни тяжко працюють, то не знущався б з них. Наш пан десь клепу погубив. Що з вами сталося? Цілую ваші натружені руки. Ви стільки ними зробили. А нащо ми їх коней забрали? Та то я позичив, щоб дрів вам привезти. Ви той, не ображаєтесь. Пан ще довго не міг сісти. Так Довбуш його провчив. З того часу цей лиходій більше селян не чіпав. Отак Довбуш не одного посіпаку провчив. Ну що, крадії, думаєте, нову легенду розповіли про Довбуша? Думаєте, вона до людей піде? А дзузьки. Як не піде? Та ми ж її вже розповіли. А я проповзся по Карпатах і зібрав всі легенди про Довбуша назад у чарівний мішок. Тепер вони всі мої. Я тайво поговорив з Довбушем. От ваша легенда. Тримайте її назад. Якщо увечері під вашими дверима хтось шипляче привітається, і ви відчините двері і побачите там великого змія з мішком, то не лякайтеся, то він розносить вкрадені ним легенди по людях. Так його Довбуш навчив. До побачення.